Ти це до... мене? Так, до тебе. Ти молодець. Як порозганяв тих солдатів? Вони такі ніби хоробрі, аж тут вилазиш ти, і вони тікають, як дівки від старого лісовика. Слухай, мені було приємно. Я дуже радий. І як чудово бути вільним. То йди святкуй своє звільнення з друзями. Але в мене немає друзів. І сам я назад не піду. О, є ідея. Я зостануся з тобою. У тебе класні зелені кулачиська. Вдвох ми розлякаємо всіх, хто стане нам на дорозі. Дуже страшно. Годиться. Дозволь додати, якщо твій рик не зупинить ворогів, справу довершить твій подих. Ти б тік-так якийсь пожував. Ти ж мені шерсть біля носа обпалив, а тоді, коли я... І коли я наївся гнилих ягід, скільки газу тоді було в моєму заду? Чого ти йдеш за мною? Я скажу чому. Я сам один, як сирота, як бадилина в лузі, і вся печаль моя проста. Мені потрібні друзі. Не співай. Не дивно, що в тебе друзів немає. Ова, тільки справжній друг може бути таким брутально чесним. Вони типу такі круті, а побачили людожера і запищали як дівчата. Розкішне видовище. Радий старатися. Мерсі. Добре бути вільним. Ішов би ти святкувати волю з друзями. Але я не маю друзів. І нікуди не піду. Гей, стривай, придумав! Я піду з тобою! Ти зелений і великий, як танк! Будеш шугати всіх, хто зустрінеться! Ого, страшне видовище! Але май на увазі, якщо ти просто дихнеш, ефект той самий. Іноді їж тік-так. Спащі смердить! У мене ледь ніс не обуглився! Як тоді? Коли наївся гороху і влаштував газову атаку. Ось так. Чого ти причепився до мене? Пояснюю. Бо я сам самісінький. Мене весь світ покинув. Як тяжко мені жити. Мене всі дражнять. Але мені потрібен друг. Замовкни! Не дивно, що ти не маєш друзів. То це ти... до мене? Так, до тебе. Ну ти, молоток, так розкидав тих солдатів. Вони все ж таки типа хоробрі. І тут вилазиш ти, і вони дримнули, як дівки від старого лісовика. Слухай, мені було приємно. Я щасливий. Ох, і класно ж бути вільним. То йди святкуй своє звільнення з друзями. Але... в мене немає друзів. І один я назад не піду. О, шик ідея! Я зостанусь з тобою. Ти класний, зелений, мордоворот. Вдвох ми розлякаємо всіх, хто трапиться нам на дорозі. Страшно. Годиться. І дозволь додати, якщо не спрацює голос, то справу довершить твій термоядерний подих. Пожував би якось тік-так або що. Ти мені ж волосся в роті обпалив, як тоді, коли я наївся гнилих ягід, от тоді в мене ззаду газувало. Чого ти за мною йдеш? Я скажу, чого? Бо мені потрібні, вгадай з одного разу, хто? Друзі, друзі, друзі. Як у серіалі. But you gotta have friends. Стоп! Не співай! Не дивно, що в тебе друзів немає. Ти балакаєш до... мене? Так, я до тебе балакав! Казав, який ти був крутий! Ті гвардійці думали, що вони перці! Та з'явився ти! Бам! І вони тікають, перечіпаються, як діти у лісі. І це дуже мене втішило. Я радий за тебе. Справді. Як добре на волі! Скажи, чого ти не йдеш відзначати волю з друзями? Бо я не маю друзів.
І я ні за що не піду туди сам один. Гей, стривай, як класна ідея! Я лишуся з тобою! Ти мужній зелений бойовик! Удвох ми залякаємо всіх, хто криво гляне! О! Це дуже страшно. Та смію сказати, сам твій подих налякає кого хочеш. Ти б зрідка тік-так смоктав, бо смердить. Аж волосинки скручуються в носі. Так само було. І наївся гнилих ягід. В мене гази аж хвоста піднімали. Нащо? Ти за мною йдеш. Я скажу, нащо. Бо я самотній, я не маю нікого поряд, проблеми їх не стане, ніхто мене не дражнитиме. Про тебе з друзів кепсько. Перестань співати! Не дивно, що в тебе немає друзів. Оу! Говориш до мене? Ну, звісно, що до тебе. Як ти їх вправно розігнав? Гнали за мною такі круті, немов яйця, а побачили тебе і одразу бам! Повтікали, наче якісь шавки підворотні. Таке приємне видовище. О, та невже. Дякую. Як круто бути вільним. Скажи, а чому б тобі не відсвяткувати це серед друзів? Але я не маю друзів. І не хочу я сам нікуди йти. Гей, зачекай, в мене ідея. Я піду з тобою. Ти здоровезний, зелений, наче Халк. Нас із тобою усі боятимуться. Вау! Налякав мене до смерті. Але май на увазі, якщо ти просто дмухнеш, ефект буде той самий. І інколи жуй Орбіт чи Тік-Так, бо від тебе смердить! Мої носові рецептори майже загинули, як у той раз. І тоді я обжарся горохом. О, це була реально смертельна газова атака. Чого? Ти причепився до мене. Я тобі скажу. Cause I'm all alone. There's no one here beside me. My problems have all gone. There's no one to deride me. But you gotta have friends. Припини співати! Не дивно, що в тебе немає друзів. Вау!